черговості проведення новостворених депутатських профільних комісій прийшов час і до розгляду питань соціальної сфери Сміли. Як і решта їх колег на комісії з питань освіти, молоді та спорту, культури, охорони здоров'я, соціального захисту і ЗМІ, що очолює депутатка Мар'яна Криворучко, обрали заступника і секретаря. Ці обов'язки довірили Рамазану Таїбову та Іоланті Дякон. На порядку денному було близько 90 питань. Одноголосно погодили члени комісії тотожні зміни до програм розвитку та фінансової підтримки декількох медичних закладів міста. Проект рішення він розроблений з метою переведення у відповідність видатків, які були виділені даному підприємству з місцевого, державного та обласного бюджету. Даний проект рішення він не несе додаткових витрат з міського бюджету, а тільки він вже приводиться до у відповідність, бо там були змінені відповідні видатки, там деякі були прибрані, деякі були зменшені, деякі були збільшені. Певні зміни потрібно внести і у статут музичної школи. Чим це викликано, пояснила начальник відділу культури. Змінилося положення про мистецьку школу. І відповідно до цього положення ми змінили і пункти статуту. Доповнили їх, там зараз навчання відбувається відповідно до заключеного договору з батьками. Раніше такого не було. Теж дозволено зараз організовувати таку піклувальну батьківську раду. Тобто ми внесли ті пункти, які відповідно до цього нового положення. Був затверджений статут школи мистецтва, тепер відповідно такий же самий, ми просто не встигли, бо не було сесій. У Смілі діє комісія з питань встановлення, обліку і демонтажу пам'яток історії та культури. Щоб встановити якусь будлю чи пам'ятну дошку, чи пам'ятний знак, повинна опрацювати комісія, тому що є там цілий перелік вимог до встановлення перед тим, як її встановити. І змінився склад. Зміни до складу комісії внесені будуть, але ж поцікавилися члени комісії, в якому стані знаходяться ці історичні пам'ятки. Зараз потрібно, я так думаю, розглянути питання про оці пам'ятки Другої світової війни, пам'ятники монументального мистецтва, тому що дуже багато із них вже якби віджили свій вік по тому матеріалу. І дуже багато в такому вигляді вони руйнуються, і щось потрібно з ними робити. Просто треба буде розглянути теж на цій комісії. Я багато писала листів тоді на міського голову. Є питання цієї ж комісії не вирішено, це питання скверу. Сквер у нас афганці, оцей, який він перебуває на балансі. І зараз, якщо там робити ремонт, яких там же ж теж є пам'ятки, є, які трошки підпадають під декомунізацію, ми теж виходили туди комісійно. Але ми не можемо нічого робити там, тому що на балансі саме закладів місцевого бюджету, міської ради, він не перебуває. А щодо пам'ятника невідомого солдата на території медико-санітарної бувшої частини? Оце ж там теж, там сам пам'ятник, він більш-менш, але ж огорожа ота там така страшна, її теж треба або зняти, теж ми піднімали питання, але ж так воно і… Він так на балансі ж міста, так? Він, я навіть не знаю, не на культури і не на ЖКХ, він, мабуть, ні на чому. На професійній комісії депутати також обговорили доречність створення Центру професійного розвитку педагогічних працівників та його штатний розпис. Фактично, це заміна методичному кабінету. Управління освіти, молоді та спорту, відповідно до закону України про повну загальну середню освіту, пропонує створити Центр професійного розвитку педагогічних працівників Смілянської міської ради. Так як вимагає закон, тому ми і виносимо це рішення на ваш огляд. Справа в тому, що цей центр пропонується створити шляхом реорганізації. Тобто методичні кабінети треба реорганізувати в такі центри. І тоді методичний кабінет припинить свою діяльність. Чи доцільно це робити, чи недоцільно, але закон на сьогодні закон, такий. Центр буде мати по закону половину функцій тих, які виконує зараз методкабінет по закону. Але в праві Смілянської міської ради вносити в положення, яке ми формуємо, і інші функції, інші обов'язки, що не суперечать чинному законодавству. Що ми і зробили? Ми всі функції методкабінету внесли в центр. Штатний розпис у нас, ми пропонуємо 11 осіб. По закону треба, щоб був директор, консультанти, спеціалісти, технічний персонал. І центр – це юридична особа.
Через те, що центр має бути юридичною особою, а метод-кабінет був просто структурним підрозділом, виникає юридична колізія, зазначила начальник управління. У нас структурний підрозділ метод-кабінет не юридична особа. І реорганізацію ми провести не можемо. Ми створюємо юридичну особу, а люди підуть по конкурсу. Тому що написано в законі, в положенні, що буде оголошений конкурс. В результаті вдалося знайти компроміс і напрацювати таке рішення, що не суперечить чинному законодавству, зазначила начальник управління. Тож члени комісії теж погодили його винесення на сесію. Далі в робочому порядку розглянули звернення громадян, а також біля 80 проєктів рішень, що стосуються соціальних допомог смілянам.